серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Друзі, усіх вітаю. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Ми продовжуємо наш ефір, і ви залишаєтеся надалі, тому що попереду буде дуже багато цікавої та різноманітної інформації. Білоруська опозиція та її куратори планують захопити Кобринський район Білорусі, оголосити нову владу і звернутися до НАТО щодо введення військ. Ось таку маразматичну заяву зробив ніхто як інший, звісно, Лукашенко. Він каже, що начебто у безпосередній близькості від кордону з їхньою республікою зосереджено значне угруповання української армії, приблизно 120 тисяч за його оцінками. А в свою чергу глава КДБ Білорусі заявив про запобігання атаці безпілотників з території Литви по об'єктах у Мінську. А він каже, що в країні створюються начебто якісь терористичні осередки, які нам мають виявитись одночасно з тим, коли країни НАТО захочуть вторгнутися у їхню країну. Плануються також кібератаки на БелАЕС, критичну інфраструктуру, провокування катастроф на виробництвах та на залізниці. Це дійсно ось таку заяву сьогодні зробив і сам Лукашенко, і його прихвостні. Вони, бачите, прямим текстом говорять, що начебто країни НАТО вже узгодили весь план дій і готуються напасти на їхню країну. Ну, мабуть, згадав Лукашенко, откуда готовилось нападіння, і знову вийшов із такими ж заявами. Але якби ж то було все, знаєте, одна маразматична заява і на тому закінчили, але ні, його поперло, не знаю, що у них тут за захід такий відбувся, але він почав розповідати не лише про западні страни НАТО, наших врагів, це вони їх так називають, і ті, хто начебто планують напасти на Білорусь, каже, що Захід мав би зіграти в нічию з Росією, інакше Україна припинить своє існування. А от він заявив, що коаліція західних країн цілеспрямовано затягує ось цей конфлікт, і вони начебто перетворили нашу Україну, цитую, на наркомана, якого тримають на короткому повідку обіцянок нової дози додаткових озброєнь, зокрема далекобійних засобів ураження і фінансових вливань, видав білоруський диктатор. Ви бачите, йому теж не подобається, що далекобійні ракети в нас будуть і інше озброєння в нас буде, бо, мабуть, побоюється, що таки щось може прилетіти і до Білорусі, якщо він не вгамониться. Але ось ця чіпса без смаку, ще й пригрозив, що зараз будь-яке необережне слово, чи то, бодай, якийсь рух, можуть стати причиною відкритого збройного протистояння, і це призведе навіть до застосування ядерної зброї. Цитую. «Я вас не залякую, але й приховувати від вас цю інформацію не маю права. Обстановка дуже серйозна», – сказав білоруський диктатор. Ну, для нього обстановка може то й серйозна, можливо, Путін від нього планує відмовитися, чи то він йому так навпаки тепер намагається підігрувати. Але ось ці заяви про те, що країни НАТО готуються напасти на Білорусь, чи то на Росію, чи ще, це все, звісно, пропагандистські ось ці наративи, які дуже активно поширює як Росія, а тепер так і Білорусь, тому що ну, їм потрібно ж якось виправдати, можливо, своє вторгнення на території нашої держави або ж на країни Балтії. Ну, в принципі, а чому ні? Вони скажуть, це превентивні міри, у них завжди це так відбувається. Ну, але ж, звісно, ЛГБ не заспокоївся, він не міг не прокоментувати і формулу України Зеленського, і мирний саміт, який відбудеться. Він сказав, що ця формула нереальна, Росія точно не піде з зайнятих нею територій, з окупованих територій. Каже, що взагалі-то сьогодні ніхто не хоче воювати, тож варто всім йти до миру. І він каже, що він, Лукашенко, знає настрої наших українських військових, і начебто наші українські військові йому особисто кажуть, що ця війна їм набридла. Я не знаю, з ким він спілкується. Ну, очевидно, що він спілкується з Путіним і з тим, хто йому пише ось ці дебільні тексти. Але дійсно, ну, те, що він починає говорити про якийсь мир і про переговори, то це все не просто так. Ну, це попросив його сказати, ймовірно, Путін. Бо дійсно Лукашенко сказав, що переговори потрібні, але точно не саміт миру Зеленського. А ось, наприклад, мають бути переговори, як були у Стамбулі.
Путін теж нещодавно про них згадував. І каже, що якщо Україна на них не піде, то вона може втратити свою державність і взагалі припинити існування. Тож Лукашенко і пропонує відновити Стамбул. Каже, що в принципі ті угоди, які були тоді схвалені, хоча вони не були тоді схвалені, я нагадаю, що чому Стамбул взагалі потім зірвався, тому що всі побачили ось ті наслідки і те, що буває, коли приходить російська окупація на нашій території. Це було, зокрема, під час звільнення Бучі, Ірпінь, інших наших українських міст, де ми побачили, що які ж звірства коїть Російська Федерація і що з ними домовлятися взагалі неможливо. Лукашенко знову ж таки тягне цей Стамбул і каже, що от можна знову розпочинати ці переговори. А ще він, знаєте, що сказав? Що для американців Китай та Росія – це не всі противники та вороги. Для Сполучених Штатів, начебто, серйозний ворог – це Європа, Європейський Союз. При тому, що Сполучені Штати і Європа активно співпрацюють разом, мають такий величезний альянс по військовій співпраці, як НАТО, так, мабуть, Лукашенку про це невідомо, і при тому допомагають зараз Україні і Сполучені Штати, і Європейський Союз. Але ні, він каже, що американцям начебто ніякі вороги не потрібні, тому американці будуть далі знищувати Європейський Союз. Наблеяв цієї маячні вкупі незрозуміло з різними заявами, але, в принципі, що можна було ще від нього очікувати. Але, до речі, чому ж він сказав про Європейський Союз та Сполучені Штати Америки і те, що вони начебто між собою вже ворогують? Тому що це, знову ж таки, активний наратив, який просуває російська пропаганда, і крім того, вони заявляють про те, що зараз Америка і Європа намагаються між собою поділити Україну. І що начебто там Польща забере частину Західної України, а Сполучені Штати зупиняться там на якихось інших територіях. Ви тільки уявіть, я вам зараз це покажу, тому що на ці заяви вже відреагував і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він заявив, що російські пропагандисти намагаються спровокувати конфлікт між поляками та українцями, зокрема, поширюючи інформацію про нібито плани Польщі анексувати частину українських територій. Збереження всебічної підтримки Європейським Союзом незалежності України, включно з її зусиллями щодо членства в ЄС, буде пріоритетом європейської політики. Уряду заявив про це глава уряду Сікорський. І, крім того, міністр закордонних справ, і він заявив, що Росія бреше про плани нібито Польщі анексувати частину України. Цитую, Донбас – це Україна, Крим – це Україна, Львів, Волинь, колишня Східна Галичина – це теж Україна. Тому повторю, щоб і в Кремлі це почули, Львів – це Україна, сказав глава МЗС, використовуючи, зокрема, українську мову, а не польську вимову назви Львова. Це ж не те, що вони намагаються посварити нас з поляками, вони ж намагаються посварити і Сполучені Штати з Європою, ми вже це поговорили. І зараз я вам покажу коментар одного з російських пропагандистів, який прямо про це і говорить. Но знаете, Ольга, я бы все-таки советовал бы нам отказаться от старой брежневской идеи, что есть злые Соединенные Штаты, а есть несчастная Европа, которую они, бедную, гонят на конфликт с нами, а она не хочет, а она упирается. На самом деле ничего подобного. Европейцы сами хороши. Страны Евросоюза сами имеют свои интересы в этом конфликте. Американцы, конечно, их разжигают, американцы их где-то натравливают, но если бы они сами не хотели этого конфликта, их бы никто никогда туда не пригнал. Чего хотят европейцы? А вспомните их старую идею – отбросить нашу страну как можно дальше на восток. Еще Наполеон говорил, мы отбросим вас за Двину и за Днепр. Затем давайте вспомним, что Украина изначально – это вовсе не американский, а австро-германский проект. Собственно, это они были создателями украинской государственности при их поддержке в годы Первой мировой войны. Кстати, очень интересно, вспомните Брестский мир 18 года, что отторгалось от нашей страны? Прибалтика, Украина, Закавказье. Наложите на карту Евросоюза восточное партнерство, будет один в один. То есть страны Евросоюза имеют абсолютно собственные интересы в том, чтобы удерживать нас, как они считают, в границах 91 года. Они не скрывали это у нас, говорили в конце 80-х. Мы возвращаемся в Европу.
Европейцы говорили, ну, они говорили, наконец, мы отбросили вас на линию Московского царства 16 века, и там вы и находитесь. Теперь они считают, что Россия пересматривает выгодные им итоги распада Советского Союза. И это, они считают, можно остановить крупной войной. Поэтому говорить о том, что только американцы, а бедных несчастных европейцев гонят на войну, я бы не стал. Момент второй. В принципі, ось цей Фіфіненко, можете запам'ятати його прізвище, він завжди виступає начебто а-ля істориком у них тут на шоу і розповідає про те, що Україна ж не існувала ніколи, ну, і ці наративи Путіна. І він говорить, що всі інші території, які зараз межують з нашою державою, і Угорщина, і Польща, і Румунія, що вони всі зараз будуть начебто потрошечку, як він говорить, відбирати наших територій. І таким чином, чому їм вигідно, щоб Росія начебто була на кордонах 91-го року, щоб вона була і так само подалі від їхніх держав, від держав Європейського Союзу. Хоча ж, ну, ви знаєте, навіть не потрібно вже далі цей маразм коментувати. Але продовжимо цей синхрон слухати далі. Тут цікава інформація з приводу ракет «Атакамс» буде. По-моєму, дуже важливий. Это, конечно, поставки «Атакамс». Почему они решились на это? А потому что, опять-таки, в англосаксонской логике, которую мы с вами говорили по поводу, что людоеды поедают людоедов, они считают так. Ваши города русских обстреляли? Обстреляли. Вы ответили жестко? Не ответили. Значит, можно идти дальше по пути эскалации. Наш гуманизм может сыграть с нами в этом плане очень опасную шутку. Они могут тогда решить в какой-то момент, что действительно Россия слаба, что действительно России не хватит воли пойти на жесткий ответ. А почему бы тогда не ударить по вашим городам пока обычными ракетами и без ядерной начинки и посмотреть на вашу реакцию? Вот каждый следующий шаг смотрит и тестирует нас. Обстреляли Белгород? Ага, ядерная держава не ответила? Не ответила. Так, тогда делаем, идем дальше, поставляем атакам, становим удары по вашим городам. Как ответите? Понаблюдаем. Ну и третий момент. Они действительно готовят план раздела Украины. Действительно они считают, что если они зайдут по Днепру, те же, например, поляки, те же румыны, они считают, может быть, и французы, кстати, с ними, они полагают, что действительно они встанут по Днепру, а может быть, желательно восточнее, например, по Ворскле, и предложат нам такой вариант. Так, забирайте разрушенный Донбасс, может быть, Харьков, а остальное пойдет в НАТО. Вот, собственно, сейчас они разрабатывают вот такой план, который мы должны понимать. Они хотят разделить Украину так, чтобы нам досталось как можно меньше, а им как можно больше, чтобы пространственный ресурс был на их стороне. По части нашего ответа украинцам, если нынешнее вам не представляется убедительным, то убедительно это как? Ковровые бомбардировки? Как минимум дальнейшее продолжение уничтожения энергетической инфраструктуры Украины. Но это мы практикуем. Ну, пока опять приостановили. Последний. Ну, то есть вы к тому, чтобы жестче и интенсивнее. И поставить очень четкое условие. Каждая атака на наш город будет стоить вам очередного энергетического объекта без возможности его восстановления. Для понимания, атакамсы 300 километров. Это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь. Тобто ви почули заяви цих терористів в прямому сенсі слова, тому що вони сміють навіть говорити про якийсь гуманізм зі свого боку. І начебто не відповіді на всі ці західні поставки. Але ж вони щодня, щосекунди обстрілюють нашу територію. Вони знаходяться на нашій території. Вони окупували нашу Україну. І тому про який тут гуманізм може йти мова, взагалі не зрозуміло. Вони терористи, те, що атаки будуть продовжуватися, ні для кого не секрет. Вони намагаються їх виправдати, зокрема, що це начебто відповіді на постачання озброєння для України. Але це не так. Їм не потрібно ніяких приводів для того, аби завдавати ударів по нашій території. Що стосується Скабєєвої, то ви знаєте, вона в своєму ефірі визнала, що Україна для них на першому місці. Вона про це прямо сказала, цей зливний бачок, обговорюючи, зокрема, і тему пакету допомоги від Сполучених Штатів. І вона сказала, що чому Україна для них на першому місці? Ну, тому що вони, мабуть, кожен день тільки про Україну на своїх ефірах і говорять. Але вона так кричала про ось цю таємну поставку атакамсів, що аж голос свій зірвала. Послухайте. Що там головне для американців? Для нас то Україна на першому місці. Деньги йдуть звідти. Ну, для нас Украина на первом месте. Ну, не только а там она, не важно, кто побеждает. Мы знаем, что наибольшее количество войн развязали не демократы, республиканцы.
Имея в виду, что следующий потенциальный, тоже немолодой президент республиканец. По атакам важно, да, но каждый человек может задать вопрос, если только сейчас анонсируют поставки атакам, то какими атакам был атакован Джанкой? Вот Рейтер сообщает, что США поставили Украине ракеты «Атакамс», включив их в мартовский пакет военной помощи без публичных объявлений. Также Политико сообщает, тайно в марте США передали Украине оперативно-тактические ракеты «Атакамс». Так разговору о том, что когда Байден сообщает, в ближайшие часы начнутся поставки, надо иметь в виду, что поставки уже начались, и оружие уже на Україні. Ну чому у них така істерика постійно? Всім відомо, що ці ракети, по-перше, не для того, щоб завдавати ударів по території Росії. В принципі, ми б, звісно, були не проти цього і навіть цього б хотіли, але, на жаль, адміністрація Байдена поки ще побоюється, мабуть, ядерних погроз РФ. Але вона не побоюється передавати нам ці зброї, щоб ми працювали по тимчасово окупованих територіях. І під ударом буде російська логістика, і не тільки. Аналітики Інституту вивчення війни оцінили, як надання Україні атакам вплине на хід війни. У березні 24-го року Сполучені Штати і справді надали Україні першу невизначену ось цю кількість ракет атакам з великої дальності, частину з яких ми вже використовували для ураження російських цілей в тилу. Зокрема, згадували про Джанкой, Іскабієва згадала, і нещодавно був приліт у Бердянську, то, ймовірно, теж були атакамси. Прибуття додаткових ракет у достатній кількості дозволить ЗСУ ще більше погіршити логістику ворога і поставити під загрозу аеродроми Збройних сил Російської Федерації у глибоких тилових районах. Про це йдеться у зведенні Інституту вивчення війни. А наприкінці минулого року Сполучені Штати дали нам взагалі перші тактичні ракетні комплекси «Атакамс». Щоправда, вони були старі та радіус дії лише на 165 кілометрів, зараз передають на 300. Однак і вони себе дуже добре показали, і свою ефективність. 17 жовтня 23-го ЗСУ завдали масштабного удару по аеродромах Луганська та Бердянська, і тоді у рамках цієї операції Dragonfly було знищено 9 російських гелікоптерів, спецтехніку, пускову установку ППО і пошкоджено злітні смуги аеродромів. І ви знаєте, тоді про цей масштабний інцидент пропагандисти воліли мовчати. Ну, вони ж завжди мовчать, якщо дійсно є успішна операція Збройних сил України. А от зараз, коли вже кажуть про поставку атакамсів на 300 кілометрів, вони чомусь згадали про ось ці аеродроми Бердянська та Луганська. Зараз вони в відкриту говорять о ракетах, які способні поражати цілі на дистанції 300 кілометрів. Они в информационном поле обращают наше внимание на том, что они будут бить по Крымскому мосту. То есть они это делают с целью отвлечь нас, усыпить нашу бдительность по другим направлениям. Основная цель для этих ракет будут, скорее всего, это аэродромы, военные аэродромы. Поскольку наша авиация, особенно штурмовая авиация, очень много проблем принесла украинской армии, особенно с таким количеством управляемых фугасных авиабомб, которые мы сейчас применяем. Ну, «Атакамс» — это Брянск, Калуга, Орел, Курск, 300 Лепец, километров, да, Воронеж, Белгород, Луганск, Донецк, Ростов-на-Дону, Севастополь. Да, все аэродромы. Огромная территория. Да, все аэродромы, где базируется наша авиация, которая используется на линии боевого соприкосновения, она под ударом. Ну, то есть это серьезное вооружение. Это серьезное рассуждать вооружение. На тему того, что ничего страшного это и не изменит. Да. Кроме положение того, дел на войне было бы безответственно. Это не спонтанное голосование. Это не то, чтобы Джонсон вдруг подвел республиканцев. Нет. Это, очевидно, договорняк. Более того, оружие уже подготовлено и появится на Украине к концу этой недели, официально сообщил Пентагон. Ну, то есть оружие есть, ему нужно только пересечь границу. Они знали, что будет проголосован законопроект. И, очевидно, мы, наверное, исходим из того, что мы тоже готовились, и это оружие лучше было бы уничтожено на подступах к линии фронта. Как только появляется на территории Украины, раз – і исчезла. Це було б лучшою для нас ситуацією.
Ну, ось цей воєнкор, так званий Біссонов, він, звісно, у цій розмові зі Скабєєвою згадав ось цю операцію Dragonfly, коли прилітали по атакам по аеродромах, і він сказав, що він бачив, як працюють касетні боєприпаси, і сказав, що жодна їхня техніка не була тоді вцілілою. Зокрема, цю розмову і більше про реакцію російських пропагандистів на поставку далекобійних атакамсів ви можете подивитися у моїй рубриці «Обережно, зомбоящик». Ми публікуємо на нашому YouTube-каналі, тому знаходьте, будь ласка, сьогодні о 15-й вийде цей випуск, там більш детально буде про це розмова. Але те, що Скабєєва каже, що їм треба на підступах унічтожати всю зброю, то це ж знову ж таки підготовка до великих терористичних атак окупантів. Вони зараз можуть зробити цю масовану ракетну атаку і сказати, що це таким чином вони знищують ті поставки, які до нас йдуть. Хоча ми знаємо, що насправді вони б'ють по цивільній інфраструктурі, і мені здається, що в будинку багатоповерхівці навряд чи би ми зберігали ракети атакам, але вони скажуть про те, що вони там були. Журавльов, ще один хворий на голову пропагандист, говорить, що ці ракети взагалі ситуації на полі бою не змінять. І він каже, чого ви взагалі так репетуєте? Це він звернувся до Скабєєвої. Вот эта помощь, которую там империя зла и садомии выделила Украине, она же все говорят, что она не изменит положение дел на фронте. Но я думаю, что у них два варианта. Разжечь войну в Европе, почему вот только сейчас сюжет-то большой, они переходят на военный рейс. А пока нужно, чтобы вот это вот украинское государство, так называемое, она делала все возможное с точки зрения теракта. Его задача, чтобы затягивать, он будет нам создавать проблемы, там, обстреливать из этих дальнобойных ракет. Конечно, не там позиции наши, а Белгород, Брянск, к сожалению. Но мы надеемся, что мы тоже к этому готовы и прекрасно понимаем, с кем мы... Российско-украинская война вот так вот может перерасти в российско-европейскую, имею в виду F-16, как носители ядерного оружия. Это очень серьезная угроза. Хорошо, мы будем воевать, как он говорит, за вас. При этом в составе 61 миллиарда, который американцы выделили Украине, прописана сумма на миссии США на территории Украины. Очень загадочная фраза, очень загадочный аргумент. Никто не понимает, что за миссия, в каком количестве американцы будут представлены на территории Украины и чем они там будут заниматься. Ну, то есть мы медленно, небольшими шажками, но приближаемся к глобальной войне. Чому вона сказала про глобальну війну? Тому що їм не сподобалося те, що ось цей пакет допомоги розділили на декілька певних напрямків, що частина коштів йде на виготовлення нового озброєння для України, частина коштів йде для того, аби поповнити запаси Сполучених Штатів Америки, зокрема їхні склади, і частина озброєнь йде на проведення певних операцій в регіоні. І от вони сприйняли те, що там, по-моєму, якщо не помиляюся, понад 11 мільярдів іде на ось ці певні операції в регіоні. І вони сказали, що ці операції будуть в регіоні, де, звісно, в Україні. І що начебто радники і різні там солдати НАТО, вони вже давно є на нашій території, просто вони чомусь їх досі не збивають. Мене дуже заінтересувала одна стаття розходів из выделения американской помощи. Это проведение военных операций в смежном регионе. Это в каком таком регионе они собираются проводить какие военные операции? Выводов напрашивается несколько. Первое, да, американцы вообще не мыслят отдельно Черное от Балтийского моря. Как для нас это с вами не парадоксально звучит, для них это один Балто-Черноморский регион. Или по-другому они его называют Междуморье, Интермариум. Вот как они сами... При этом, на секунду, буквально там в документе указана текущая операция в регионе, то есть это операции, которые уже проводят ваши... То есть подходим к главному, какие это операции. Первое, на Черном море, Черноморский флот. Ну, я думаю, не... Объяснять не надо все. Большого открытия мы, я не скажу, что наши вооруженные силы регулярно замечают то американские разведчики, то американские беспилотные летательные аппараты,
то заходящие какие-то непонятные военные корабли у побережья Румынии и Болгарии, правда, небольшого водоизмещения, но тем не менее. Но там есть... главное, что наш Черноморский флот регулярно замечает удары. И в этой связи вопрос, почему мы не уничтожаем те разведчики, которых мы замечаем в воздухе, американские. Видимо, кто этого не скрывает. Были какие-то надежды на возобновление каких-то политических контактов с Соединенными Штатами. Ох, як мені сподобалася ця фраза Скабєєвої, що головне, що нас Чорноморський флот постійно замічає удари. Я скажу більше, що ваші кораблі Чорноморського флоту їх не просто помічають, вони ці удари отримують і йдуть на дно. І відповідно, що ці удари, звісно, будуть продовжуватися, вони це розуміють, тому вони тепер і починають говорити, що там якісь натовські розвідчики допомагають силам оборони України. Але, знаєте, як би там не було, звісно, це все, на що спроможні окупанти ляпати своїм язиком і говорити, що вони вже давно всіх знищили, і малювати в мільйонний раз червоні лінії. Але, як бачимо, зупиняє наших союзників лише одне – це ядерна зброя і те, що вони не дають нам дозвіл бити західною зброєю по території Росії. Все інше ми вже всі червоні лінії перетнули, про які вони раніше повідомляли. А те, що удари будуть продовжуватися, знову ж таки, ні для кого не секрет. І деякі із інших російських окупантів, тільки вже не НТВ, вони говорять, що, в принципі, вони очікують, що зараз будуть знову бити і по кораблях Чорноморського флоту, і по аеродромах Російської Федерації, і, можливо, навіть по деяких регіонах Росії. Ну, вони так хочуть, мабуть, щоб ми все-таки вдарили. Але кажуть, що ні, ситуації на полі бою це не змінить. Це ситуацію точно ніяк не змінить. І взагалі все, що дають Україні, воно не має ніякого значення. І все було б добре, якби про це казали тільки одні пропагандисти. Да? Ну, в принципі, що ти, ну, пропагандисти, що хочуть, та й говорять. Що їм придумалось, чи що їм написали, та й говорять. Але ні, про це сказав і Пісков. Пісков вийшов із заявою офіційно, із Кремля, офіційна особа, так? Він речник Путіна, рот Путіна, я його називаю. І він сказав, що всі ці поставки нікакого значення не мають. І ситуацію на полі бою вони не змінять. Хотілося б, знаєте, колись почути офіційну цитату Піскова від прильоту, наприклад, по Джанкою. Чомусь він тоді не коментував цю тему. Чомусь він не коментував тему потоплення російських кораблів. Ні, змінять ситуацію. Ну, ні, змінять, тому що про це говорити не будуть. І це я звертаюся до тих росіян, які інколи дивляться наші телеканали, тому що слідкують за новинами. І хочу вам сказати, що все, що кажуть на вашому російському зомбоящику, брехня і неправда. І вони дуже багато чого не договорюють, бо їм, звісно, це невигідно. І показувати успішні операції сил оборони за допомогою західного озброєння вони ніколи не будуть. Ну, тому що їм не можна. Навіщо тут дискредитацію російської армії робити? За це ж можуть ще й посадити, тому, відповідно, такі історії там і продовжуються. Про російські кораблі мені подобається, що згадує про Чорноморський флот і ураження їх не лише Скабєєва, але і інші пропагандисти. От, до прикладу, послухайте, що каже Норкін і Мірзаян. Которые они там, потому что там долго, может говорить, одни летят там на 165 километров, другие, на 300, другие летят больше. Другие на 500, да. Ну вот они у них появляются. Ну вот они же там ходили, там слюни роняли про Крымский мост там и все такое. Значит, Андрей Владимирович нам всегда говорил, вот Буданов там разрабатывает планы. Помните, Курск, там, я не знаю, вообще, ну, города глубоко уже в тылу, про Москву, про Питер тоже говорил. Вот это вот оно. Значит, эти ракеты, сколько, 100-200 штук, они, безусловно, нанесут нам ущерб. Они уничтожат какое-то количество наших складов, объектов. Несколько десятков, то есть там не на сотни идет. Аналитики говорят, там 100-200, ну, предположим, столько. Я тоже такую цифру слышал. Они уничтожат какое-то количество наших объектов, как, например, уничтожают украинские ракеты.
ракеты наши корабли Черноморского флота. Но принципиальная ситуация на поле боя от этого не изменится. Да. Они могут же их использовать в террористических именно целях? Скорее всего, они не будут воевать ими. Они будут использоваться для террористических целей, но террористические цели... Соединенные так, Штаты это понимают? Тогда они это не удары по складам. Мне вот это удары по каким-то объектам, приносящим максимальный... Здесь важно понимать, для Украины, Украине и Буданову нужны медийные победы. Вот. Это будет медийная победа. Погодите. Я пытаюсь понять логику американцев. Вот они говорят, не надо стрелять по русским НПЗ, потому что это влияет на цену на нефть. Да. Та-та-та. Угу. При этом они дают ракеты, которыми можно стрелять и по НПЗ, и по концертному залу. То есть американцы таким образом говорят, вы не стреляйте по НПЗ, потому что это нам мешает. А все остальное вы можете делать? Все остальное делать. Можете то делать вот так. Ви почули, що дуже їм не подобається і атаки по НПЗ, все-таки болюча точка, яку знайшли наші розвідники із СБУ та з Головного управління розвідки. Але Норкін сказав дуже один цікавий факт, що каже, американці передають їм ці ракети для того, аби вони били по території Росії, але не били по НПЗ, але били по концертним залам, по концертних залах. Це він має на увазі, знову ж таки, причетність України, причетність в лапках, до ось цього теракту в Крокус Сіті Холл, який у них там трапився, і вони досі продовжують нас до нього притягувати і говорити, що ми у тому всьому винні. Але як там, здається, вже і західні ЗМІ мільйон разів про це писали, і деякі російські також окупанти говорили, що нехай би вони розібралися з міграційною політикою в своїй державі, а потім звинувачували Україну в тому, що відбувається на їхній території, при тому, що ФСБ знало, що і коли, і як, і де відбудеться. Бо «Нью-Йорк Таймс» писали, що розвідка США повідомляла, що теракт буде в Крокус Сіті Холі. Ну і, друзі, давайте ще до інших новин, тому що, на жаль, наш гість поки що не доєднується до нашого ефіру, але будемо з вами розбирати інші цікаві теми і інші цікаві новини, які надходять до нас, зокрема, із Сполучених Штатів Америки і також від інших держав. Ну от про Лукашенка ми вже говорили, але от бачите, він знову ж таки говорить і шкодує, що Білорусь лишилась без ядерної зброї після розпаду Радянського Союзу. Я би йому сказала, що шкодує про це не тільки Білорусь, Україна, мабуть, також. Хоча наш військовий експерт Петро Черник говорив, що, в принципі, було нереально не віддавати ядерну зброю, і бо ті боєголовки, вони вже були направлені, ну і стояли так, що вони були направлені на Сполучені Штати Америки. А навіщо нам нападати на Сполучені Штати Америки, якщо це наш прямий союзник? Але тоді склалася ситуація так, що, в принципі, ми могли тільки віддати цю зброю. Ну, Будапештський меморандум, той, який би мав би працювати, він, на жаль, поки що не працює. І чомусь немає в мене знаєте, надії на те, що він колись запрацює. Але можна було би нам створити окремий союз, наприклад, зі Сполученими Штатами Америки, як це зробив Ізраїль. І таким чином ми б були б під захистом, і, можливо, це б вберегло від цього повномасштабного вторгнення Росії. Про це мені розповідав Петро Черник. А що каже ще Лукашенко? Каже, що якби йому довелося ухвалювати тоді рішення, то ми б ніколи не вивели стратегічну ядерну зброю з території Білорусі. Це був найпотужніший арсенал, але це було вирішено до мене на вимогу американців. Ну і каже, що за його проханням в Білорусі тепер розмістили тактичну ядерну зброю. Додав він, що стратегічна ядерна зброя Білорусі не потрібна, а тактична вона прямо необхідна, ну, бо він же ж сказав, що країни НАТО готуються напасти на Білорусь. А цю зброю ядерну йому, звісно, привіз Путін. Ми вже з вами про це також неодноразово говорили. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомляє, що ознак наявності ядерної зброї в Білорусі взагалі наразі немає. На даний момент, як і раніше, немає ніяких
реальних підтверджень його слів. За весь час моніторингу ми не спостерігаємо жодних фактів, які підтверджували би наявність тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Ну, хоча я пригадаю, що наш керівник головного управління розвідки Буданов говорив, що все-таки почали вони перекидати цю ядерку на територію Білорусі. А, до речі, Польща також нещодавно заговорила про те, що варто їм розмістити ядерну зброю на їхній території для того, аби, ну, відповідно, і вберегти і себе, і забезпечити безпеку, зокрема, можливо, і для нашої держави. Але вони хотіли це зробити у рамках натівської програми «Nuclear Sharing». І потім вийшов Туск і сказав, що вони цього робити не будуть, ну, бо начебто поки що такі домовленості тільки йдуть, і не факт, що вони цю зброю розмістять на їхній території. Але сьогодні з'явилася інформація, що Дуда викликав Туска, аби обговорити цю ймовірність розміщення ядерки на їхній території. І він сказав про те, що, знову ж таки, будуть вони обговорювати це на найвищому рівні із Сполученими Штатами Америки, бо все, звісно, залежить тільки від них. Президент Польщі заявив, що запросив прем'єра Туска до президентського палацу 1 травня, аби обговорити з ним, серед іншого, розміщення ядерної зброї за програмою НАТО. Дуда нагадав, що під час його нещодавнього візиту до Сполучених Штатів питання програми «Nuclear Sharing» і можливої участі в ній Польщі виникало в розмовах із політиками і журналістами. Я дав коментар з цього приводу до польської газети. Прем'єр-міністр Дональд Туск тоді сказав, що хотів би зустрітися зі мною на цю тему і поговорити. І я відповів, що, звичайно, готовий. Сказав про це Дуда. Він повідомив, що направив запрошення прем'єр-міністру про зустріч 1 травня. Я нагадаю, що в інтерв'ю, яке з'явилося 22 квітня, в одній з польських газет було написано, що польський президент заявив, що в разі рішення союзників про розміщення ядерної зброї в межах спільного використання ядерної зброї також і на нашій території з метою зміцнення безпеки східного флангу НАТО. І він сказав, що Варшава до цього буде готова. І тому, ймовірно, дійсно вже на високому рівні у Польщі обговорюється питання і розміщення цієї ядерної зброї, зокрема, там, де вона буде розміщуватися. І це дуже добре, бо мені сподобалася одна з версій російських пропагандистів, бо вони сказали, що таким чином Захід начебто готовий відправляти західних військових до України. І начебто через те, що Польща розмістить у себе ядерку, це буде якби там приводом для Росії не завдавати ударів по ось цих іноземних контингентах. Хотілося б в це вірити, але насправді Польща дбає про свою безпеку. І ми ж розуміємо, що країни Балтії зараз перебувають на низькому старті, проводять навчання, і зараз відбувається там навчання, бо розуміють, що чи то від Путіна, чи то Лукашенка можна чекати будь-що завгодно. Тож, друзі, ми будемо, звісно, стежити і за цією програмою розміщення ядерної зброї на території країнах Альянсу. Якщо все-таки це рішення буде ухвалено, то ми обов'язково про це будемо говорити і, звісно, запитаємо, як це буде впливати і на нашу з вами безпеку. На цьому я буду завершувати наш ефір. Прошу не перемикатися, бо далі продовжать мої колеги. А я дуже дякую вам за увагу і бажаю гарних новин, гарного настрою і до зустрічі.